28 грудня голова Вінницької обласної ради Сергій Татусяк провів виїзний прийом громадян у Барській районній раді. Нагальним питанням для тутешніх мешканців є забезпечення району скрапленим газом. Люди скаржаться, компанія, яка цьогоріч виграла тендер на його поставку, свої зобов'язання не виконує. Машини із балонним газом приїжджають нерегулярно. Сергій Татусяк пообіцяв взяти під особистий контроль вирішення цього питання. Люди також зверталися з проханнями надати допомогу у будівництві та відновленні спортивних майданчиків. З 2013 року до 60% коштів буде залишатися на рівні територіальних громад. Це вже от ті питання, про які сьогодні ми говорили, вони відійдуть в історію, тому що буде достатньо ресурсу, щоб виконувати ремонтні роботи, встановлювати нестандартні спортивні майданчики.